Кожний п'ятий водитель виїжджає на дорогу без відзнаки о проходженні державного технічного огляду. Серед порушальників як укладальники особистого транспорту, так і автомобілі підприємств. Спеціалісти відзначають, що сьогодні перевозчиків, які не пройшли техогляд, стало більше, ніж летось, але є і становчий момент. Подробних сертифікатів інспектори стали виявляти значно менше. Розуміння того, що за подробку документу може погрожати кримінальна відказність, многих спиняє від цього кроку. Нагадаем, декада держтехогляд будет протягиваться до конца месяца. Дальше штраф за отсутность отзнаки о прохождении державного техничного огляда от 1 до 3 базовых величин. За повторное порушение на протягу 1 года до 5 базовых. Основная цель у нас предупреждение, не наказание. Потому что движение сейчас очень интенсивно на дорогах. А наказать человека это... не с целью стоит, цель предупреждения, чтобы не было дорожно-транспортных происшествий.